vem, o sim. O sim me vem, o sim me vem, o sim. O сім і день, у слінь і день, о саме, невже це осінь? Осінь, о, та саме. Осінь найзагадковіша пора року, саме осени, ну так же сталося. Народилися найбільші шедеври. Народилося дуже багато гарних та вмилитих людей. І саме осінь нам подарувала чарівну жінку, мисткиню, художницю, людину з великою душею. Людину, яка в свою чергу подарувала нам сьогодні свято, виставку «Барви її життя» – Олену Василівну Балагуріну. Давайте! Олена Василівна Балагуріна. Працівник електричного цеху Хмельницької атомної електростанції презентує власну виставку художніх робіт в мистецькій галереї «Артпласт Нетішина». Відкриття персональної виставки «Чарівні барви життя» відбулось минулого тижня за участю рідних, друзів, колег, громадськості та профспілки атомної станції, представники якої завжди підтримують всі позитивні творчі ініціативи працівників підприємства. Ми маємо змогу завдяки таким людям, як Олена Василівна, доторкнутися до прекрасного. Я так думаю, що наш тяжкий досить час для нашої держави, ось саме подібні заходи, подібні виставки, вони додають трішечки добра, несуть в наше суспільство, і дуже сподіваюся, що то буде не просто вислів про те, що добро переможе, а то буде саме так. Я просто-напросто горжусь тим, що я працюю рядом з такими людьми. Ой, спасибо, спасибо, спасибо большое. Много нових робот, звісно. Много, які просто радують. Спасибо, Леночка, ты никогда не состаришься, потому что такие красивые цветы тебя будут всегда делать молодой. Мы очень счастливы, что у нас такая одаренная мама, такая замечательная, добрая, самая любимая. Спасибо. Поздравляю, мама, с тебя со второй персональной выставкой. Спасибо. Желаю такого, чтобы ты еще столько же работ могла нарисовать и больше. Спасибо. Ну и Сонечка, ваша наименьшая. Ну я тоже желаю еще много нарисовать работ и счастья. Ще більше, так? Так. Ще більше. І ще мама одну виставку відкрила. Обов'язково. Це вже друга виставка майстрині. У 2007 році на ювілей з нагоди дня народження відбулась презентація робіт, що були певним творчим підсумком частини життя Олени Василівни. Тут період життя – це життя Дніпропетровське. Ну, чуть-чуть начало здесь, а это уже выставка, это уже живя здесь, в Нетешине. Это такой, ну, уже, как сказать, ну, чуть-чуть, ну, как бы, ну, чуть-чуть творческий так итог. Ну, конечно, я думаю, буду и дальше творить. Ну, цветы любят все женщины. И для них, конечно, хочется сделать радость, и когда их рисуешь, все приходят, любуются, восхищаются, настроение поднимается, хочется еще больше рисовать. Зображувати архітектуру, за словами мисткині, дуже до снаги. І як результат, велика кількість робіт присутня на виставці за цим напрямком творчості. Я очень люблю архитектуру, потому что я закончила архитектурный факультет, и за специальностью это я все-таки архитектор. Вот. А любовь, скажем, к натюрмортам тоже своего рода у меня появилась. Я работала в художественной мастерской, и там мы рисовали все вместе. У нас очень много, поэтому одинаковых работ. Уже любовь к натюрмортам появилась. Вот. И такой два периода. Есть еще период у меня, вот нас
привлекли к походам в Карпаты. Это тоже произошло уже здесь, и это мы ездим, ну, года три всего, мы молодые такие походники. Вот, и поэтому вы видите тоже везде Карпаты. Вот, это творчество другого плана, это уже природа, тоже на любой вкус. Загалом рекомендуємо відвідати виставку надзвичайно цікавої, позитивної, творчої особистості, яка не заощаджує своє радісне сприйняття світу, а щиро дарує його всім охочим. В общем, хочеться людям приносити щастя, радість, щоб у них душа розвернулась і звернулась. Поэтому вот разноплановость такая. И фрукты, и цветы, и натюрморты, и архитектура. З нетерпінням чекатимемо нових робіт і зичимо Олені Васильівні нових приємних вражень, наснаги, всього найкращого і, звичайно ж, злагоди у дружній сім'ї художниці. Мне все помогают, мне абсолютно все. Муж у меня всячески мне помогает. Дети тоже разделяют, так сказать, мое хобби. Так что благодаря семье они меня поддерживают все.